Сьогодні рідне місто провело в останню дорогу мужнього та відважного захисника своєї держави Сергія Уліганця. І разом з тим законстатувати той факт розлучення душі від тіла. Ми це називаємо в земному житті смертю. Смерть наступає для тіла, душа входить у вічність. І, на жаль, констатуємо той момент, що воїн, новоприставлений Сергій, він помер від ворожої кулі, від того стану війни, який привела в нашу українську державу зла Російська Федерація і нищичі села, міста, будівлі, інфраструктуру. Разом з тим і гинуть наші доблесні воїни. Рідні, близькі, друзі та побратими. Кожен прийшов віддати героєві останню шану. Чоловік поповнив лави Збройних сил України на початку 2022 року. Прощання з новоприставленим героєм нашої України, воїном Сергія. Він для нас є тривожним. Ми співчуваємо рідним, близьким. Але разом з тим повинні задуматися, що Господь постраждав на хресті за весь рід людський і показав нам цю жертву любов. І так само воїн Сергій, новоприставлений, він, залишивши все і роботу своїх батьків, свою сім'ю, близьких, друзів, він пішов захищати терени нашої любячої України. Сержант Уліганець Сергій Михайлович – військовослужбовець військової частини А-1556. Чоловік мужньо та віддано обороняв країну від ворога. Ворожа куля забрала життя мукачівця під час бойового завдання на сході держави. Трапилося це 17 червня 2023 року. Воїн Сергій, представлений своїми смертними знаннями, вже хоче відпочатися від самих близьких і дорогих. Це з дружиною Тетяною і дітьми всієї родини. Прощається із доньками Алісою та Аліною. Прощається з рідною сестрою Оленою. Чоловіку назавжди 57. Пам'ять про його подвиг заради держави та українського народу житиме у серцях кожного з нас, адже герої не вмирають.